Ще донедавна занепалий сільський клуб тячівки тримався виключно на ентузіазмі його керівників. Щоб привести до ладу заклад, неодноразово звертались до влади. Та в свою чергу розводила руками, мовляв, коштів нема. Неодноразово в відділі культури мені весь час відповідали, нема коштів, бо це прицільковий клуб. І не було коштів. Були кошти лише на районі. Давали там тисячі на будинок культури. Після об'єднання клуб щонайменше зсередини відремонтували. Для дітей з'явились три секції – для гімнастики, греко-римської боротьби та настільного тенісу. Але найбільшою гордістю старости села є ніщо інше, як відремонтована дорога. Вона була розбита, якою не можна було їхати до міста за 20 хвилин. Зараз ви їдете за 5 хвилин. Зробили дорогу 4 кілометри. Завершена дорога шкільна. Також і вулиця Селянська. Це все асфальтовано. Поблизу тячівки село Лази, на яке так само влада роками не звертала уваги. Після об'єднання в об'єднану громаду тут відбулись не менш вражаючі зміни. Тільки на одне освітлення села витратили 1 400 000. Окремо виділили кошти на ремонт школи та амбулаторії. Ну, на школи давали на поточний ремонт по 200 000, а на котли і на ремонт криші округлої 300 000 пішло, і біля 100 000 пішло на потреби. Маємо лікарів з вищою освітою нове, і сам вузол робиться їм, вікна поміняли. То ми в середині ремонти тепер роблять, це децентралізація. Останні, кажуть медики, закладу амбулаторію ремонтували у 2010-му. Але після нього було багато речей, які необхідно було доопрацювати. Наразі тут тривають такі роботи. Зроблено навіть в Крулі, у нас є ФАП, там ремонти зроблені, вода проведена, бо раніше у нас цього не було. Зробилися ремонти. Наразі в амбулаторії є можливість робити пацієнтам ЕКГ та загальні аналізи. Щодня приймають до 20 людей. Разом з тим, в обох селах громадяни задоволені децентралізацією і сподіваються, що й надалі так само триватиме благоустрій сіл.